Вітаю вас на криптосайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео може бути корисним криптоновачкам, інвесторам або трейдерам, але не сприймайте його як фінансову рекомендацію. Всі рішення приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоін на сьогодні, 8 червня 2023 рік. Вчорашній мій прогноз був знову вдалим. Я прогнозував зниження, воно було. Сьогодні, гадаю, буде невеличке зростання. Пояснюю свою думку, як завжди, на денному графіку, кожна свічка день. За допомогою, на цьому тижні, принаймні, індикатору Stochastic, який сходив в зону недокупленості, потім повернувся в середню зону і зараз тут коливається. Тому я бачу подальший рух курсу біткоін в цій зоні, яку я відмітив декілька днів тому. 3 дні зростали об'єми торгів, і вчорашній, хочу привернути увагу, подивіться, верхня лінія фіксується продавцями біткоїну, вони її вище не пускають, а нижня фіксується покупцями біткоїну. І 2 дні вийшла за мою зону, це тільки моє припущення. А вчора, подивіться, продавці давили нижче тієї зони, покупці її втримали. Це добрий знак і навіть ще трошки підняли. І тому не так важливо для мене, принаймні, сьогодні буде зростання чи зниження курсу. Мені важливіше бачити, що курс приблизно в цьому коридорі. Я про це казав і доводив свою точку зору в тижневій аналітиці. По понеділкам 5-хвилинне відео можете знайти і подивитися, в рамках якої я і очікую рух, зміни курсу біткоїну. Технічні індикатори, ковзані лінії, сильний розпродаж, осцилятори вже в очікуванні. Ну і, звісно, за рахунок ковзаних сумарний індикатор налаштований на продаж біткоїну. У відсотковому відношенні 13 людей зараз продають біткоін, 9 дивляться збоку і тільки 4 купують. Цікава ситуація індикатору альткоін біткоін сезону, за яким біткоін перетнув синю лінію, червона перетнула, і, по суті, завершив оцей альткоін сезон. Хоча, якщо сьогодні буде зміна курсу біткоїну вниз, цей альткоін сезон за цим індикатором, звісно, продовжиться. Але друга поспіль кнопка ризику червона, які попереджують, що зараз ризиковані покупки. Окей. Вчорашнє зниження, оце доволі потужна була червона свічка. Знизився курс, а домінація біткоїну практично не змінилась. Трошки зросла домінація USDT, тобто гроші хоча й перелили в біткоін, але цей процес дуже слабкий. На мою думку, ринок в очікуванні. І буде в цьому очікуванні, поки курс буде йти в цьому коридорі. А ми завтра, як завжди, перевіримо моє припущення, пишіть свої думки. Якщо відео сподобалось, лайкніть, поділіться, підпишіться. І на завершення, як завжди, мій головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено. Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ. З вами був Віктор. До зустрічі.